Доброго вечора. На годиннику 19:00 ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події 15 червня. На Майдані Незалежності у Хмельницькому відбулася акція протесту. Чого вимагали учасники акції? Учасники пробного ЗНО Хмельниччини не змогли пройти тестування онлайн. Чому та скільки учасників зареєструвалось? Одна із шкіл Хмельницького здобула перемогу в програмі «Healthy Schools». Що отримають переможці? 20 жителів Славутського та Городоцького районів зібрались на акцію протесту на Майдані Незалежності обласного центру. Про це Суспільному сказав організатор заходу Роман Бачинський. Зібрались під Хмельницькою ОДА з вимогою, аби місто Славута залишило статус районного центру. За словами правоохоронців, учасники акції дотримувались карантинних вимог та соціальної дистанції. Нагадаю, Кабінет міністрів України 12 червня затвердив проєкт територій об'єднаних територіальних громад та новий перелік районів. У даному проєкті пропонують існуючі 20 районів Хмельниччини ліквідувати та утворити 5 нових. Подробиці у сюжеті. Житель Славути Василь Паразінський долучився до акції, мета якої – залишити Славуту в статусі районного центру. Нас хочуть об'єднати з Шепетівським районом і щоб центр був в місті Шепетівка. Вважаємо, що Славута, ну, нам ніхто не пояснив, що нас чекає, ніхто людям не розказав. А це і питання правонаступництва, це питання бюджету, це питання того, хто буде володіти комунальним майном, державним майном. Тобто дуже багато питань виникає. Організував акцію в обласному центрі Роман Бачинський. Чоловік каже, попередньо збиралися в Славуті. І ми вже в місті Славута два дні назад, 12 числа, провели мітинг «Віче», на якому зібралися представники всіх об'єднаних територіальних громад, в тому числі міста Славути, де прийняли одностайну резолюцію, щоб зберегти Славутський район як окрему адміністративну одиницю Хмельницької області. Долучився до акції приватний підприємець зі Славути Петро Яковчук. Ми за те, щоб був Славутський район, був Славутським районом, не Шепетівським районом, бо є великий потенціал міста. Я в тому впевнений, 100%. Розвинута промисловість, фабрики, заводи в нас дуже багато працюють, меблеві фабрики, силікатний завод, фаянсовий завод, солодовий завод, меблеві, аквародус, ювента, цукоросушильний завод. Петро Яковчук додає, учасники акції хочуть, аби депутати на черговій сесії обласної ради розглянули питання розподілу районів та звернулися до Кабміну. Біля Хмельницької ОДА зібрались і жителі Городоцького району, розповідає Олександр Степанюк. Зібралися для того, щоб привернути увагу до нашої незгоди, більшості населення, абсолютної більшості населення Городоцького району з новим розподілом і новоутвореним і формою новоутвореного району Дунаєцького, який поглотив Городоцький. Міський голова Славути Василь Сидор переконаний, місто має залишитися райцентром. Ми знаходимося в 30-кілометровій зоні. Коли будували атомну станцію, такий величезний промисловий об'єкт, нас теж ніхто не питав, але сьогодні ми залежні, вже створені багато закладів, інституцій, створені, значить, промислові об'єкти, які функціонують і так далі. Тому ми хочемо, щоб на території нашої були інститути влади, які б також відповідали за безпеку. На території України є 5 енергоблоків і всі центри знаходяться якраз в зоні 30-кілометрової зоні ризику. Учасники акції висловили свою позицію голові Хмельницької ОДА Дмитру Габінету. Він, в свою чергу, прокоментував ситуацію так. Наше бачення було те, яке ми відобразили, те, що було відображено в постанові Кабінету міністрів України, а саме, що Городоцький район має стати частиною Дунаєвецького району. Відповідно, також, заслухавши думку більшості органів місцевого самоврядування, щоб ви розуміли, мова йде про Полонський район, мова йде про, відповідно, Ізяславський район, більшу його частину. Також мова йде про, відповідно, Шепетівський район, то більшість органів місцевого самоврядування говорили про те, що центр має знаходитись в місті Шепетівка. Відповідно, і таке рішення, пропозиція щодо такого рішення була направлена Хмельницькою обласною державною адміністрацією. Дмитро Габінет додає, відповідно до проєкту щодо нового переліку районів, на Хмельниччині планують створити 5 районів – Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинівський, Хмельницький та Шепетівський. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький.
З 1 липня у Кам'янці-Подільському планують відновити роботу дитячих садочків. Про це Суспільному розповідає заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач. За його словами, дитсадки запрацюють у зв'язку із пом'якшенням карантинних заходів у місті. Сьогодні ми не відкриваємо дитячі садочки, не дивлячись на те, що у нас прийшло, наприклад, покращення ситуації. Ми все-таки плануємо відкривати дитячі садочки, я думаю, з 1 липня, якщо також не буде, наприклад, у нас більшого спалаху. За словами посадовця, за останній тиждень у місті виявлено 7 хворих на COVID-19. За останніх 3 дні лабораторно підтверджено коронавірус у інфекцію 2 працівниць швейної фабрики, де зафіксовано спалах хвороби. Нагадаю, у Кам'янці-Подільському було виявлено 4 осередки спалаху коронавірусної інфекції. Щодо цієї ситуації, яку ми сьогодні найбільше контролюємо, ми дуже переживали за наш перинатальний центр. Слава Богу, він відкрився ще 2 тижні тому, він працює в штатному режимі. Зараз у нас буде відкриватися терапевтичне відділення, тому що в нас як було 20 позитивних, з них 10 медпрацівників і 10 пацієнтів, сьогодні у нас більше підтверджень немає. У нас сьогодні тільки під питанням ще швейна фабрика, тому що ми маємо знову за 3 дні там 2 захворівших, але будемо мати надію, що в принципі в цих великих підприємствах, так як по заводу точної механіки вже нічого немає захворівших, все-таки ті спалахи зупиняться і люди спокійно можуть приступати до своєї роботи. На сьогодні у Кам'янці-Подільському лабораторно підтверджено COVID-19 у 117 людей. З них 19 осіб госпіталізовано, 28 знаходяться на амбулаторному лікуванні. 69 людей вилікувалося. 2 тижні тому в місті також був зафіксований 1 летальний випадок від коронавірусної інфекції. На Хмельниччині станом на 18:30 не виявили нових випадків COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 559 випадків на COVID-19. З них 423 особи одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 556 випадків COVID-19. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Через технічний збій онлайн-тестування пробного ЗНО не усім учасникам Хмельниччини вдалося скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, сьогодні, 15 червня, пробне ЗНО з української мови та літератури мали здавати 8,5 тисяч учасників з Хмельниччини. Подробиці у сюжеті. Денис Копитко – учень Новоушицької ЗОШ номер 2. Пробне ЗНО з української мови складав вдома. Хлопець, розповідає, впорався з тестовими завданнями за 2 години. Денис додає, готувався до зовнішнього незалежного оцінювання від початку навчального року. Основних репетиторів я користувався. І я витрачав около 2-3 годин в день на підготовку. Денис складатиме основне ЗНО з української та англійської мов, математики та історії України. Сьогодні, каже, технічних проблем не було. Вдалося одразу зайти в особистий кабінет на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Напевно, є лише один мінус – це те, що я не відчую атмосферу проведення цього екзамену. Більше я не бачу ніяких проблем. Не вдалося сьогодні скласти пробне ЗНО 11-класниці Вовковенецький ЗОШ Гані Адамус. Дівчина каже, через технічний збій не вдалося увійти в особистий кабінет на тому ж сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Я зареєструвалася на українську мову, тому що я вважаю, що цей предмет для мене найважчий. Перевірити свої знання, звернути увагу на помилки, які в мене є, і виправити їх, і більше підготуватись до тих питань, до яких я не знаю відповідь. Ганна Адамус додає, спробує пройти з тестування ще завтра. Далі готуватиметься до основної сесії. До ЗНО я почала готуватися з початку навчального року, і в середньому я виділяла на нього 1,5-2 години після того, як зроблю домашнє завдання. Основне ЗНО я здаю з української мови та літератури, математики, географії та біології. 8,5 тисяч учасників ЗНО з Хмельниччини зареєструвались на пробне онлайн-тестування, розповідає методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Каже, технічні проблеми виникли через перенавантаженість на сайті центру.
Зрозуміло, що готові ми до цього не були, тому що так як було прийнято рішення у п'ятницю вечора, озвучено в суботу, навантаження величезне, відповідно, невеличезна кількість дітей вже пробує зайти на сайти. У нас по Хмельниччині це тільки 8,5 тисяч. Уявіть, це кожна область. Загалом на Хмельниччині основну сесію ЗНО складатимуть 11735 осіб. З них 7700 – випускники 11 класів, решта – студенти вишів, коледжів, технікумів, училищ та випускники минулих років. Про це розповів директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Анастасія Збродова, Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ірина Ковальчук додає, через те, що сайти регіональних центрів оцінювання не запрацювали, ще є можливість прийти на пункти для здачі ЗНО і отримати паперовий варіант тестування. Потім при технічній можливості свої відповіді внести на сайті і отримати результат. Хмельницький навчально-виховний комплекс номер 7 цьогоріч здобув перемогу у програмі «Healthy Schools 2020». Про це Суспільному розповіла директорка закладу Ольга Горенко. Що отримують переможці та як йшли до мети, знає наша знімальна група Суспільного. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. З 2002 року у НВК номер 7 почали активно впроваджувати заходи щодо формування здорового способу життя, каже директорка закладу Ольга Горенко. У 2018 році долучилася до проєкту «Healthy Schools» – трирічної програми для шкіл України. Вона має на меті розвиток трьох напрямків в школі – це здоровий спосіб життя, фізичні активності, це розвиток здорового простору і, власне, зміна харчування, раціональне харчування, здорове харчування. Продовж навчального року з вересня 2019-го вся ж шкільна спільнота виконала 2850 активностей. Результат НВК номер 7 у топ-50, потім у десятці фіналістів. Звідти вийшли переможцями і отримують у вересні сертифікат на суму 91 тисяча гривень, які мають витратити на обладнання STEM-лабораторії, каже Ольга Горенко. Хочемо, дуже-дуже-дуже хочемо фото-відеостудію. Тому що, власне, вона є в переліку того обладнання, затвердженого Міністерством освіти і науки України, яке повинно бути у STEM-лабораторії. Програма розрахована на те, щоб покращувати STEM-освіту, тобто освіту, яка спрямована, власне, на діяльнісний підхід. Коли ми почали рахувати, перераховувати те, що, власне, відбувалося в рамках програми, то ми зрозуміли, що ми підпорядкували їй весь освітній простір школи, починаючи від уроків і закінчуючи зміною харчування. У шкільних челенджах протягом року брав участь учень 11 класу Максим Гудко. Мені найбільше особисто запам'яталось челендж планка, який ми продовжили на карантині, тому що, ну, як підліток, знаєте, хочеться такого виклику, якогось такого змагального руху. Суть була в тому, щоб простояти максимальну кількість часу в планці. Але ми хотіли трошки не зробити просто відео таким нудним. Ми його всіляко розбавляли, додавали всіляких фішечок, приколів, і тому це було класно. Хлопець додає, протягом дня він кілька разів стояв у планці та під час виконання вправ їв, пив, вивчав шкільні предмети та готувався до ЗНО. Його рекорд – 7 хвилин. Загалом у челенджах було задіяно 1230 учнів, 79 педагогів, 850 батьків-школярів та 80 мешканців мікрорайону, розповідає заступник директора з виховної роботи Леся Степасюк. Каже, деякі челенджі були обов'язковими, деякі запозичили в інших учасників. Унікальними активностями нашої школи ми вважаємо, що були забіги за здоровий спосіб життя. В нашій школі є перевернуті дні. Що це означає? Це дні самоврядування, коли до навчального процесу ми залучаємо батьків. І батьки пробують себе в ролі вчителів. Пробують. Це не тільки уроки, такі класичні уроки математики, фізики, мови, але уроки фізкультури, майстер-класи. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Туристичний сезон біля річки Дністер, яка протікає на Хмельниччині, ще не розпочався. Про це Суспільному сказала староста Рудковецько-Старосинявського округу Галина Паляруш. За її словами, минулі роки, починаючи з травневих свят, відкривали туристичний сезон. В селі Рудківці Новоушицького району побувала моя колега Анастасія Збродова. Подробиці у сюжеті. Це ліва притока Дністра – річка Калюс, яка протікає в межах Віньковецького та Новоушицького районів, що на Хмельниччині. У селі Рудківці у червні пік туристичного сезону цьогоріч береги річки Калюс пустують, розповідає староста Рудковецького старостинського округу Галина Паляруш. Минулі роки дуже багато було вже на травневі свята. Вже заїжджало дуже багато. Цього року не було, немає.
Не розпочався, по суті, сезон не розпочався. Немає ще, я ж кажу, карантин, погодні умови, все одно. Ну, перше це, мабуть, карантин. Староста додає, минулі роки розпочинався туристичний сезон на початку травня, закінчувався в кінці серпня. Жінка вважає, приїжджатимуть туристи на Дністер після карантину. Ну, може, після 22 червня, коли закінчиться карантин офіційний, якщо закінчиться, якщо не продовжить нас. Да, на вже буде День Конституції, тоді вже, мабуть, там вихідні, і там будуть більшість. Звичайно, тоді дуже багато, і немає, навіть не можуть ніде дзвонити, щоб поможіть, там де поселитися, ну немає. А як буде цього року, ну побачимо. Галина Поляруш додає, за сезон в Рудківці приїжджає кілька тисяч туристів, найбільше з Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Через карантин повинно бути більше туристів. Вони не приїжджають на довгий час, на довгий період. Приїжджають взагалі на вихідні, того можуть бути більше, можуть не поїхати за кордон, побоятись. Власник одного з маєтків в Рудківцях, де залишаються туристи на ніч, Василь Дереконь. Чоловік розповідає, житло у нього винаймали поляки, чехи, кияни, жителі Донецьку, Запоріжжя та Заходу України. Нас дуже вподобали зараз, відпочиваючи, з Львівської області, з Тернопільської області. Вони відкрили для себе Дністер, тому що Дністер думали, що це річка, яка тече бистро і каламутна. Тут, якщо набрати відро води, то її не відрізниш, що ви набрав з криниці. Завжди така водичка тепленька, чистенька, прозора. Василь Дереконь додає, всього в Рудківцях офіційно зареєстрованих близько 600 номерів, які здають для проживання. Ми працюємо тут 2-3 місяці. Так як цього року, ви бачите, що погода, а трохи епідемія. Але все рівно ми приймаємо гостей з засобами безпеки, небагато, по декілька чоловік. Близько 30 тисяч туристів щорічно відвідують Новоушицький район, розповів начальник відділу культури та туризму Новоушицької ОТГ Вадим Сідлецький. Найбільш привабливі місця у нас, звичайно, знаходяться біля річки Дністер. От. Але крім цієї головної краси, у нас, звичайно, багато цікавих для туристів місць, локацій. Більший потік очікуємо в цьому році в зв'язку з карантином, тому що Україна взагалі прекрасна, а наш райський куточок біля Дністра, Поділля наше прекрасне. Староста Рудковецького старостинського округу додає, на початку і в кінці туристичного сезону мандрівники приїжджають на вихідні, а в червні-липні на 7-10 діб. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.